Друзі, ну і детальніше, що відбувається на лівому березі Херсонщини, будемо говорити з Денисом Поповичем, військовим аналітиком. Пане Денисе, доброго вам дня. Вітаємо. Добрий день. Отже, бачите, вже з 20 жовтня фактично поширюється інформація про те, що наші морпіхи та десантники захопили певний плацдарм. Яка ситуація наразі? Чи можуть там закріпитися наші підрозділи? Ну, певна кількість підрозділів закріпилася, утворивши плацдарм. Ну, можливо, не один плацдарм, оскільки раніше, ми пам'ятаємо, були плацдарми біля селища Дачі. Це поблизу Антонівського мосту, потім там були дані про плацдарм біля селища Казачі Лагірі. Тепер ми бачимо Кринки, і тому, очевидно, ми там готуємо певні умови для того, щоб спробувати форсувати річку Дніпро і далі розвивати свій наступ на лівобережжі Херсонської області. Наступ може бути перспективним, оскільки там найкоротший шлях до адміністративних кордонів окупованого Криму, і плюс там Російська Федерація фортифікацію має, ясна річ має, але вона не настільки масована, не стільки шоунована, як це вони встигли зробити в Запорізькій області. Якщо говорити про... Якщо говорити про переправу, це піхотними групами на човнах вона буде здійснюватися. От чи достатньо для цього сил, для захоплення цього плацдарму остаточно? Як ви оцінюєте цю ситуацію? Ні, ну коли вже буде переправа з наміром форсувати Дніпро, ну там вже піде, очевидно, важка техніка. Для того, щоб пішла важка техніка, треба для цього створити умови. На мій погляд, один з етапів – це унеможливити артилерійський вплив, а для того там потрібно відсунути артилерію. Ну, хоча б на... як це зробити, пане Денисе, справді? Адже це буде основна загроза, яка може зашкодити закріпленню на лівому березі. Будь ласка, як можна нейтралізувати загрозу артилерійських авіаударів ворога для того, щоб закріпитися на лівому березі? Артилерійських і авіаударів. Давайте ми це розділимо. Авіаударів, так. Так. Авіаударів ми... Авіаудари можуть наноситися літаками, які базуються на території Криму. Тобто ми це розуміємо. Тобто абсолютно позбавити цього впливу не буде дуже важко. Хіба що ми не знищимо всі аеродроми на території окупованого Криму. В принципі, зараз робота така ведеться. От, ми бачимо бавовну на території окупованого Криму, ми бачимо і удари по аеродромах, ми бачимо і удари по засобах ППО для того, щоб потім можна було здійснювати удари по аеродромах. Тобто ця робота ведеться. Але повністю нівелювати вплив авіації, ну, було б дуже-дуже важко. Ну, зменшити, створити кращі умови для того, щоб літеризувати артилерію. Так, очевидно, саме в цьому напрямку зараз робота в тому числі там і ведеться. Скажіть, чи вистачає зараз засобів нашим воїнам для того, щоб виконати бойові операції? Чи є зброя, чи є всі засоби необхідні для форсування? Чи є та необхідна кількість людей, які необхідні для того, щоб закріпитися все ж таки і просуватися далі на лівому березі? Ну, це чутлива тема. Я б поки що зробив паузу з цієї точки зору. От, бо наше командування просить, абсолютно справедливо і слушно просить, дуже сильно по цій тематиці. Так, я розумію, що я ставлю гострі питання, які не завжди дозволено і можна оприлюднювати і говорити в ефірі. Ну і скажіть, оці килимові способи руйнування, да, і лівого берега, вони наскільки наші війська, наші воїни можуть їм завадити? Ну, давайте ми скажемо, завдяки чому ці руйнування робляться. Зокрема, є такий засіб, як керовані авіаційні бомби. Тобто вони запускаються з літаків на відстані до 70 кілометрів. І дуже мало засобів ППО ми зараз маємо для того, щоб збивати ці літаки на таких відстанях. А де вони є, там вони прикривають інші напрямки, які так само є важливими. Тобто у нас таких систем зараз не вистачає. Тому постає питання щодо літаків О-16, які мають відповідні ракети повітря-повітря, що можуть збивати літаки на таких відстанях. Тобто от це проблема. Керовані авіаційні бомби – це є проблема. Плюс атаки тактичними ракетами із тактичної авіації – так само це становить проблему.
А загалом все зробиться для того, щоб наробити побільше лиха, побільше горя, знищити побільше цивільну інфраструктуру. Тобто це тероризм чистої води. Військового якогось значення, ну, ми бачимо, що там наступальні дії продовжуються. Таким чином, військове значення цих кливових бомбардувань цивільного сектору, ну, воно дуже невелике. Так, говорили ми про те, що зараз там організовується евакуація, і примусова в тому числі евакуація. Дуже ми хвилюємося за наших місцевих, за наших дітей особливо. Ну, скажіть, наскільки, ще таке питання, наша оця десантна операція допомагає на інших ділянках? По-перше, яка ділянка, якщо це дозволяє військова таємниця, яка ділянка вже опанована, якої площі, скажімо так, і наскільки ця операція допомагає на інших ділянках, відтягує сили рашистів, відволікає їх увагу і таким чином робить успішним наше просування? Ну, зараз взагалі рашисти сконцентровані на Авдіївському напрямку, і ми це бачимо. Тобто значні сили перекидаються саме на Авдіївський напрямок, там називалися цифри, 40 тисяч військовослужбовців Російської Федерації сконцентровані на Авдіївському напрямку. І підкріплення ще надходять. Чому вони надходять із Херсонської, ну, більшою мірою Запорізької області, а на Запорізьку область не витягувалося з Херсонської області. Тобто зараз ці наші дії на лівому березі Херсонської області, вони викликають певні панічні настрої у росіян. Вони намагаються, вони там кричать, давайте перекидати війська з Токмацького напрямку, оскільки тут нас є загроза форсування Дніпра. Тобто така паніка є. І, до речі, якщо ви чули, там вже кадрові перестановки, кадрові рішення в командуванні російських військ стосовно цього окуповання, яке діє на лівому березі Херсонської області, вони вже є. Начебто була зміна командувачів, призначили генерала Теплинського, який за певними ознаками там користувався певним авторитетом серед російських військових. І це свідчить про те, що тривога, стурбованість є у росіян стосовно цього напрямку. Ну, що далі, власне? Що потрібно зробити? Ну, ми вже говорили про авіабомби, так? Що потрібно ще зробити для того, щоб закріпитися на лівому березі Дніпра, щоб Херсонщину звільняти далі? Яких ресурсів ще потребуємо? Ну, на мій погляд, я сказав, це не мій погляд. Я тут не претендую, жодним чином не хочу тут диктувати або щось радити командуванню Збройних сил України. На мій погляд, дуже важливим етапом було б підсунення артилерії для того, щоб вона не діставала, російську артилерію, щоб вона діставала до русла річки Дніпро, щоб можна було там проводити форсування Дніпра і перекидати вже серйозні, великі сили на лівий берег Херсонської області. А що ви маєте на увазі, пане Денисе, серйозні, великі сили, якщо, знову ж таки, ця інформація підлягає озвученню? Ну, зараз ми кажемо про морську піхоту, яка веде бої за закріплення на лівому березі, в тих населених пунктах, про які ми кажемо. А це вже механізовані з'єднання, тобто це танки, бойові броньовані машини, війська, які б дозволили просуватися зі своєю кількістю і якостями, могли б дозволити просуватися далі в Херсонщину.